Всім привіт! Ви дивитесь відео на каналі Сімейного саду. Мене звати Віталіна, і тут разом з вами ми будемо займатися своїми улюбленими садово-огородніми справами. Ось уже 2 роки я мама в декреті, тому домашні справи та город стали частинкою мого життя. Однак це заняття для мене в насолоду, тому що що може бути кращим за проведення часу з малечею на свіжому повітрі? Крім того, плоди нашої праці, свіжі овочі, фрукти, ягоди завжди натуральні, домашні. Ми завжди можемо бути впевнені у їхній якості. У своїй роботі ось вже декілька років ми користуємося продукцією Сімейного саду. Від насіння овочів до газонної трави чи засобів захисту рослин. Тому будемо ділитися з вами своїм досвідом. Сподіваюся, вам буде цікаво. Звичайно, ми проживаємо в місті, а тому розігнатися з великими площами і масштабами висів у своїх улюблених рослин ми не можемо, але наш город все-таки дозволяє вирощувати нам улюблені культури, ми вирощуємо все. Починаючи від картоплі, томатів, огірків, закінчуючи баклажанами, цього року висівали навіть маш, нут, також маємо дуже багато своїх кущів, квітів, як же ж без них, тому, думаю, вам буде цікаво заглядати час від часу, що в нас відбувається. На вулиці Жовтень, а у нас ще навіть є полунички. Однак малеча не завжди дозволяє повністю із головою зануритися у городні справи. Тому дуже багато мені допомагає мама. Яке яблучко. Угу, добре яблучко. Apple. А ось я маю іще одне хобі – це вирощування мікрозелені. Вирощування мікрозелені дозволяє протягом цілого року займатися своєю улюбленою справою, до того ж завжди мати на своєму столі свіжі вітаміни. Оскільки мікрозелень у своєму складі містить дуже багато вітамінів, мікроелементів, корисних для нашого здоров'я. А виростити їх дуже просто, насправді, на своєму підвіконні або на балконі. Справа у вирощуванні мікрозелені займає буквально декілька днів. У наступному відео ми обов'язково покажемо вам, як виростити у себе вдома на балконі або на підвіконні цю смачну красу. Насправді це дуже легко, весело, це можна робити разом із дітками, вона смакує усім, тому обов'язково підписуйтесь на наш канал, я думаю, вам буде корисно та цікаво проводити свій час разом з нами, вчитися новому, ми будемо обмінюватися досвідом. Невдовзі зустрінемося з вами на території Сімейного саду. Па-па!